Російські терористи продовжують воювати із цивільними. Близько третьої ночі вгатили по транспортному підприємству у Дніпрі. Тут понівечені щонайменше 20 торгівельних кіосків. Замість деяких павільйонів нині самі руїни. Комунальники разом із власниками пошкоджених приміщень ліквідовують наслідки руйнувань. Підприємці заразом підраховують і збитки. Звісно, сильно люди пострадали, ми в тому числі. Ущерб нанесений неймовірний. І страшно тепер стає від цього. Повністю структура зруйнована і багато майна. Серед понівечених торгівельних точок і магазин пана Віталія. Чоловік у 2014-му приїхав з Луганська. Майже одразу відкрив у нашому місті крамничку військового взуття, розповідає. Десь в 7-ї години я приїхав і побачив, що тут був приліт. Вибитий окна, двері та й все таке. Не дуже файні емоції. Я не знаю. Немає слів. Дуже шкода своїх трудів. Ліквідувати наслідки прильоту допомагають і працівники транспортного підприємства. Всі зараз готовані. Зараз стараємося скоренько це все прибрати і підготувати вокзал до роботи. Пошкоджені також з десяток об'єктів. Серед них банк, заправка, готель, агрофірма, виробництво меблів та адмінбудівля. А ще понад 11 житлових будинків. В них вибиті або частково пошкоджені вікна. Пошкоджена також і шиферна покрівля. Всі будівлі нині обстежують комунальники. Також наші майстри зараз обстежують останні. Кругом розвішені об'яви з нашими телефонами, комуніцируються, які будуть нові пошкодження виявлені. Мешканці будуть звертатися до нас і найближчий час будемо їх ліквідовувати. Внаслідок прильоту травмовані 10 людей. Трьох із них ушпиталили у стані середньої тяжкості. Здебільшого у них рвані рани та осколкові поранення, кажуть медики. Один з постраждалих, на жаль, має перелом кістки локтьової. Він буде задержаний десь 10 днів, у нас буде отримувати лікування. А двоє інших, думаю, що десь через тиждень будуть на лікуванні амбулаторному. Залишатися ще. За інформацією повітряних сил, одну з ракет, що летіла на Дніпро, вдалося збити. Повідомляють, знищили «Іскандер-К». Додають, окупанти вдарили по місту різними типами ракет з тимчасово окупованих Криму та Токмаку, а також з Ростовської області. Токмак, власне, Токмак – це ракети С-300, зазвичай звідти ворог завдає ударів по цьому регіону зенітними керованими ракетами. По землі. Далі з Ростовської області зафіксовано пуски двох ракет «Іскандер-М». Це балістика. Знаємо, що таке балістика, знаємо, наскільки це небезпечно і наскільки є мало часу для того, щоб дійсно відреагувати на цю загрозу. Ну і з Криму крилата ракета «Іскандер». Вже «Іскандер» – це крилата ракета з паркуванням «К», яку збили наші сили оборони. На місці ракетного удару розгорнули пункт прийому звернення громадян. Із заявою можна звернутися і на лінію 102 або до відділення поліції. Катерина Нішек та Олександр Довгань. Новини 11-го каналу.